у нас сьогодні маємо прямий зв'язок із нашою колегою, яка точно знає, що робити з тими гарбузами. Не знаю, чи знає, що з ними робити, але вона побачила точно, що їх може дуже багато бути. От на Тернопільщині у селі Острів створили гарбузову фотозону. Для її створення місцеві фермери використали більше, ніж 15 тонн гарбузів. Так, і приваблює така локація як дітей, так і дорослих. Найбільше відвідувачів у вихідні, звісно ж. Люди приїжджають звідусіль, щоб побачити величезну кількість гарбузів, зібраних в одному місці. А ще сфотографуватися на пам'ять. У вихідні там точно ніде гарбузові впасти. Так, дійсно. І от гарбузова арка, сіно, пледи – це те, що потрібно для яскравого осіннього фото. Тож маємо змогу завітати зараз хоча б дистанційно на цю гарбузову фотозону, яка діятиме ще впродовж декількох днів. Так, побачити світлини тернополян у соцмережах можуть зараз всі, і не витримати, вирушити все ж таки на той, на те свято гарбузів, де саме перебувають і наші колеги. Тож Лілі Вобур кажемо «добрий ранок» і хочемо побачити гарбузи і Лілі в гарбузах. Боже, яка краса! Ліля, ранок добрий! Доброго ранку! Привіт, Світлана та Віктора. Вітаю студії. Доброго ранку нашим глядачам. Так, справді, я зараз на фотозоні вже встигла зробити декілька селфі. У нас тут дощить сьогодні вранці, але настрій від цього у нас ніяк не гірший, адже як тут може бути поганий настрій, якщо довкола все таке красиве, яскраво-оранжеве. І тож зараз покажу, що тут є насправді. Заходимо на фотозону через отаку от гарбузову арку. До речі, для її створення використали 500 гарбузів. Через арку проходимо далі. Що тут у нас ще цікаво? Тут такі невеличкі от є міні-локації. До прикладу, от така локація з ящиками, з хризантемами. Можна тут зробити фото. Йдемо далі. От тут всюди бачимо довкола гарбузи. Кажуть, що люди вже собі потрошки їх розбирають. Деякі гарбузи взагалі псуються від погоди, але ще все-таки залишилось, щоб і вам показати. От бачимо тут така от гойдалка, теж локація. Можемо присісти, зробити фото тут, погойдатися. От бачите, як затишно, комфортно, є пледики, ще би чашечку гарячого чаю, цікаве, було взагалі чудово. І також йдемо далі. Тут є, бачимо, сіно, гарбузи, сіно, така польова фотозона. Є тюки з сіном, можна уявити себе десь на якомусь полі і теж сфотографуватися тут. Особливо для жителів міст, які рідко бувають в таких локаціях, це, як на мене, дуже чудова ідея. І йдемо далі, тут теж гарбузи. Всюди тут довкола гарбузи, їх дуже багато. І от за вихідні кажуть, відвідують фотозону до 6000 осіб. Принаймні, так нам розповіла співорганізаторка фотозони Оля Лущ, яка зараз поруч зі мною. Доброго ранку. Доброго ранку. Чи справді відвідують стільки людей цю фотозону? І чи справді така кількість її відвідала вже? Так, справді дуже багато відвідувачів, особливо у вихідні дні. Безліч людей, діток, сім'ї приїжджають не тільки зробити гарні фото, а й гарно провести час, відпочити. Так, справді, всі задоволені, коментарі хочуть далі, щоб ми робили такі зони, локації. Так, локації, фотозони, можливо, навіть кожної пори року, щоб вона асоціювала з якимись такими зимові, там, весняні, літні. Так, є у вас такі плани. А скажіть, от звідки ж ці гарбузи? Адже знаю, що вони ще із такого села, яке має дуже цікаву назву. Так, цікаву назву гарбузів, село. Взагалі, гарбузи. В загальному гарбузи приїжджали зі всієї Тернопільської області, їх справді шукали, було важко і знайти, телефонували, хтось привозив сам, і самі, в принципі, дуже багато привезли, найбільше прибуло до нас гарбузів, іменно з села гарбузів. Так. Супер. І знаю, що теж ця фотозона діятиме ще буквально завтра, так що є час фотографуватися. І завтра теж маєте цікаву дуже акцію, такий захід. Розкажіть про нього. Цікавий конкурс. Він проходить в Інстаграмі. Тому що хто не встиг, може взяти ще участь на найбільший гарбуз в Тернопільській області.
Зараз найбільше гарбузом є 56,6 кілограм. Також чекаю грошова нагорода. Так, і грошова нагорода 3 тисячі гривень. Тому всі охочі, які мають ще можливість завтра до 12 години взяти участь. Тому в 12 годині завтра тут буде таке офіційне зважування фінальне, де буде вже оця винагорода і відбуватися так. Дякую вам, Олю, що цікаво розповіли, показали. Отож, є ще час теж відвідати фотозону, долучитися. І завтра чекаємо на найбільший гарбуз. В студії. Дякуємо тобі, Лілія. Тепер хочеться подібної фотозони і у Києві, бо до Тернополя посеред тижня ми точно не встигнемо, а дуже хочеться зробити фото. Ось так, із раю любителів гарбузової каші та селфі була наша колега на зв'язку Лілія Лобур. Дякуємо їй.